Ну, по-перше, декілька слів. Я не знаю про бекграунд всіх, хто тут присутній, тому декілька слів необхідно, мабуть, сказати. У творчості Канта виділяють два етапи. Є критичний етап, тобто етап, який пов'язаний з його критиками. Критика чистого розуму є найбільш відомою з них. Однак Кант до того, як написав свою першу критику, він займався дещо іншими питаннями. Він займався питаннями натурфілософії і космогонії. Він, зокрема, намагався зрозуміти, як виник Всесвіт. І ось ці роботи – це роботи раннього Канта або Канта до критичного періоду. І про хаос він писав насамперед у роботах саме цього періоду. Ну, для порівняння, ось робота, про яку я сьогодні буду багато казати, це робота називається «Загальна природна історія і теорія неба». Там слово «хаос» Кант використовує 22 рази. А в його критиці чистого розуму слово «хаос» теж є, однак лише один раз, і те в передмові. Тому, звісно, сьогодні ми будемо казати насамперед про Канта перед критичного, до критичного періоду. Що він там пише? Ну, ось дивіться схемка, як Кант розуміє хаос, як він його тлумачить. Тут є чотири концептуальні аспекти, які з точки зору Канта є важливими. По-перше, хаос для нього – це первинний субстрат розвитку. Причому субстрат розвитку не тільки в плані космогонії, тобто виникнення Всесвіту, але і в більш часткових речах. Ну, наприклад, наша планета, з точки зору Канта, вона виникла теж з хаосу. Тобто Всесвіт з хаосу, але коли ми кажемо про виникнення вже конкретних небесних тіл, то це теж хаос. Тобто не тільки в космогонічному плані, але і в натурфілософському ми бачимо дещо подібне. Далі, другий аспект. А хаос – це те, що долається у розвитку. Тобто, ну, сьогодні на початку нашої зустрічі хтось казав про хаокосмос, що цей концепт сподобався. Насправді, Кант каже про подібні речі. Він каже про те, що хаос – це необхідний етап розвитку. І цей необхідний етап завжди супроводжується чим? Порядком. А звідки порядок може виникнути? З хаосу. Тобто хаос – це те, що долається розвитком. Далі, хаос – це те, що перетворене на певний час у порядок. Тобто, коли ми кажемо про щось впорядковане, то це впорядковане що? Впорядкований хаос. Тобто у знятому вигляді те, що є порядком, воно є нічим іншим, як впорядкованим хаосом. І нарешті четвертий концептуальний аспект. Хаос – це те, що, будучи раніше впорядкованим, прийшло у хаотичний стан. Тобто, звідки виникає хаос? З точки зору Канта – це те, що було раніше впорядковане. Ну і знов-таки цикл тут замикається, і ми маємо первинний субстрат розвитку. Кант каже про цикл. І ми побачимо, як він прослідковує це на всіх етапах розвитку Всесвіту. Так, ну ось цитати. Він каже, що безпосередньо після створення світу природа була хаосом. Далі, земля виникла з хаосу. Далі, виникнувши, земля ще довго була хаосом. Ось цитування Канта, що він каже про хаос. Знаєте, друзі, якщо
звернути увагу на попередні моменти осмислення хаосу, то там це було дуже абстрактно. Тобто хаос як місце, звідки виник Всесвіт, хаос як те, що долається в ході свого розвитку. Однак це щось таке, що не супроводжувалося більш-менш сучасною візуалізацією. Коли Кант каже про хаос, то це є те, що пов'язано безпосередньо з картинками з фантастичних фільмів. Тобто це зірки, які вибухають, це певні вогняні струмені у космосі і так далі. З точки зору Канта, хаос – це те, що пов'язано з вогнем, те, що пов'язано з певним безладдям, те, що пов'язане з певним буйством. Тобто це невпорядковані енергії. Так. Описуючи момент створення світу, Кант зазначає: в істотних властивостях елементів, які складають цей хаос, можна помітити ознаки тієї досконалості, якою вони володіли з самого початку, оскільки їх буття випливає з вічної ідеї божественного розуму. Ось, дивіться, тобто ми кажемо про хаос, однак це не тільки космос, який виникає, але це й те, що започаткувало космос. Тобто є божественний розум, який певним чином організував дещо. Як назвати це дещо? Він каже, що це щось, що несе ознаки досконалості. Що це за ознаки досконалості? Коли ми з вами дістанемося через лекцію до філософії 20-21 століття, то там піде мова про синергетику. І ви побачите, що в 20 столітті висловлювалися подібні речі. Звісно, вже без Бога, без ідеї Бога. Однак певні елементи, які самоорганізуються, про це, звісно, піде мова. І ось Кант казав про щось, що є схоже на це. Він каже, що в цій суміші, хаотичному буянні енергій, є певні ознаки досконалості, які були туди вкладені Богом. І ці ознаки досконалості, вони і є центрами організації порядку. Тобто хаос в собі несе зародиші порядку. Ці зародиші, якщо так можна сказати, проростають, і вони перетворюють те, з чого вони виникають, з чого вони розвиваються. Вони перетворюють хаос на порядок. Так. Дивіться, тут є цікавий момент. Кант переконаний, що різнорідність, відмінність не є ворогами гармонії, а навпаки, вони необхідні в якості рушійної сили її творення. Пам'ятаєте, я вам казав, що в українській мові є два слова – є хаос, а є хаос. Хаос – це те, що стосується безладдя, а хаос – це те, що відсилає до Гесіода, до античних теорій. Однак, в будь-якому разі, коли ми використовуємо слово «хаос», ми маємо на увазі, ну ми – це сучасні люди, маємо на увазі певну суміш того, що є різним. Мішаніна, те, що намішано. Однак, з точки зору Канта, відмінності, різниці – це насправді не є тим, що характеризує хаос як такий. Хаос, скоріше, це буяння енергії. Це, скоріше, щось неоформлене, те, що оформлюється. А відмінності, те, що різниця, це насправді те, що наближає до гармонії.
Коли ми кажемо про впорядкування, що ми маємо на увазі? Ну, все розкладено по полицях. Так ось, а коли ми з вами можемо сказати, це є там для тієї полиці, це для тієї полиці, це для ще якоїсь, так? Це вже є певні різноманітності. Хаос – це те, що з точки зору Канта знаходиться перед тим, ніж визначаються різноманітності. Це той стан, який передує різноманітностям. Різноманітності – це перший крок до гармонії. Він каже про більш глибокі речі. Ті, які... Пам'ятаєте, я вам казав про апейрон. Апейрон як безмежне. Кант тут каже про подібне щось. Тобто хаос – це не мішаніна. Хаос – це те, що є первинним субстратом, з якого виникає все. Тут є певна різниця. І насправді, коли ми будемо казати про філософію 20 століття, ви побачите, що ця різниця буде забута. Зараз для нас хаос – це мішаніна. Ну, для нас це, так би мовити, буденній свідомості. Коли ми кажемо про філософське осягнення хаосу, то тут йдеться про дещо інше. Те, що уходить своїми філософськими коріннями до ідеї апейрону. Давайте розглянемо цитату. Що він тут каже? Найбільше сприяє упорядкуванню природи і виходу її зі стану хаосу наявність різних видів елементів, завдяки чому порушується спокій, який панував би, якби розсіяні елементи були в усіх відношеннях однакові. І природа починає виходити зі стану хаосу в тих точках, де тяжіння частинок найсильніше. Дуже натурфілософський підхід. І тут як не згадати те, що пов'язано з ентропією. Кант пропонує свій погляд на натурфілософський спосіб визначення, чим є Всесвіт. З його точки зору, коли ми кажемо про вихід з однорідності, то це шлях до того, щоб встановити гармонію, встановити порядок. Так. Ну, тут я вже згадував про Бога, божественний розум. Давайте розберемося з цим. Як у нього, у Канта, хаос може ужитися з Богом? Яким чином? Ось дивіться, у нього є такий вислів. Те, що з хаосу завдяки законам розвитку матерії виходить підлегле загальному плану впорядковане ціле, це свідчить, що закони цієї план установлені вищою мудрою істотою. Тобто, з точки зору Канта, ми можемо сказати про те, що є певні закони. Закони, яким кориться і хаос, і порядок. Є щось таке, що є за межами і хаосу, і порядку. Є щось таке, що встановило закони існування і одного, і іншого. Насправді, це дуже цікава ідея. І тут вона є в певному релігійному контексті. Однак, знаєте, коли звернути увагу знов-таки на філософію 20 століття, на синергетику, в одній з книжок Пригожина є такий підрозділ, який називається «Закони хаосу». Закони хаосу. Ну це поєднання буцімто того, що поєднати неможливо. Однак насправді ми подібні речі можемо побачити набагато раніше, ніж синергетика. Це філософія Канта, який каже, що існує те, чому кориться сам хаос. Якщо це уявити, представити в вигляді схемки, то це виглядає так. Спочатку Бог створив закони природи.
Далі у нас є хаос. Хаос, який впорядковується завдяки законам природи. Що відбувається в результаті цього впорядкування? Утворюється порядок. Далі порядок, знов-таки завдяки тим ж самим законам природи, перетворюється на хаос. І знов-таки цей цикл. І все це відбувається через те, що існують ці закони. А закони були колись дочасові часи, якщо так можна сказати. Тобто те, що передувало самі ідеї часу, вони тоді були встановлені. Ще одне цитування. Бог вклав силу природи таємничу здатність само собою піднятися з хаосу до досконалого устрою світу. Тобто це Бог хоче, щоб це було. Він хоче, щоб хаос змінювався порядком, а порядок занурювався в хаос. Знаєте, ця ідея, ну, хаос-космос, ця ідея, ну, це ж ідея вічного повернення. Ну, тобто, це нібито класична ідея, яка, власне, а чим вона відрізняється від античної ідеї, яку пропонував, наприклад, Геракліт? Тут є Бог. Причому Бог, тут не боги, так? Як античні мислителі казали, що все є повним богів. Власне, це різні сили. Ні, тут інше. Тут є певна істота, яка промислила все це, яка в якості певного задуму має перед собою розвиток Всесвіту. І ця істота запланувала, щоб це було саме так. Чому? Кант на це не відповідає. Платон, як ви пам'ятаєте, коли ми розглядали це, мав на увазі ідею, що Бог хоче добра. Тобто Бог впорядкував те, що передувало впорядкованому стану. Чому? Чому? Тому що те, що є впорядковане, воно краще за те, що є невпорядковане. Це є добром впорядкування. Як ви побачите далі, у Канта тут про добро взагалі-то не йдеться. Тут йдеться про інше. Тут йдеться про естетику. І знаєте, тут, ну, тут можна сказати про певну проміжну ланку. Ми сьогодні з вами розглянемо не тільки філософію Канта, але і тих, на кого він безпосередньо вплинув. А це будуть романтики, німецькі романтики. Як німецькі романтики розглядали хаос? Здебільшого в естетичному плані. Хаос, з точки зору Канта, це все ж таки щось натурофілософське. Однак він перекинув місток до естетики. В кінці моєї розповіді про Канта ви побачите це. Тобто, нащо Бог це зробив? Кант не дає прямої відповіді, однак він каже, що це є красивим, що це є тим, що надихає, захоплює. Можливо, через це, хто знає. Давайте розглянемо історики філософії, які намагалися пояснити ось це поєднання філософії Канта і Бога, і хаоса. Є такі радянські дослідники Арсеньєв та Голига, і ось вони пропонують пояснити це в якості виправдання. З точки зору Арсеньєва та Голиги, така неоднозначна позиція Канта пов'язана з тим, що він всередині мав потребу виправдати свої думки про хаос перед собою релігійним,
перед собою як християнином. І справді Кант був християнином. Знаєте, є поширена думка, що Кант є агностиком, власне, про це всі кажуть. Однак ось Арсеньєв і Гулига кажуть, ну, добре, агностик, однак все ж таки християнин. Він був віруючою особою. Він був особою, для якого Бог є чимось важливим. Вони пишуть так, у своїй космогонії Кант намагається втриматися на деїстичних позиціях. Ну, деїзм, ви знаєте, що це таке? Бог, створивши матерію у вигляді хаосу і наділивши її здатністю до закономірного розвитку, в подальшому усунувся від справ, і Всесвіт розвивався самостійно, згідно з внутрішніми законами, вкладеними в природі матерії. Тобто, Бог – це той, хто створив, однак, на кшталт аристотелівського першого рушу «я» усунувся від справ. Так Арсеньєв і Гулига, власне, тлумачать позицію Канта. Однак, це, звісно, лише одна з можливих позицій. В будь-якому разі, що я бачу з цитувань? Що я бачу з думки Канта? Він пропонує щось нове. Християнство не вчить про те, що відбувається постійне занурення у хаос і постійне перетворення хаос на порядок, щоб знову було занурення у хаос. Християнство каже про те, що справді колись Бог впорядкував те, що було, коли розділив світло та темряву і зробив там те, що він зробив в ці 6 днів. Також християнство каже про те, що буде колись кінець світу, Армагеддон, коли все перетвориться. Ну, ось ми бачимо декілька перетворень. Перше перетворення, коли було невизначене, потім визначене, потім це перетворення, яке пов'язане з Армагеддоном, тобто 3 етапи, ну і 4-й той, що буде пізніше. 4 етапи, все. У Канта ж тут нема межі. Його перетворення хаосу на космос та космосу на хаос, вони безкінечні. Ну, у всякому разі, я не бачив у нього думок, де він каже про те, що існує цьому край. Отже, що він тут пише? Ще один важливий момент. Він каже про те, що хаос та космос – це те, що зміна одного іншим не відбувається одноманітно в усьому просторі. Це процес, який розливається у Всесвіті. Він пише, хоча з тієї точки Всесвіту, де ми знаходимося, ми бачимо перед собою ніби цілком сформований світ, проте ми, по суті, знаходимося поблизу від центру всієї природи, там, де вона вже розвинулася з хаосу і досягла належного ступеня досконалості. Якби ми могли б вийти за межі певної сфери, ми побачили б там хаос і розсіювання елементів, які в міру того, як наближаються до цього центру, починають частково виходити з первинного стану і формуватися, а в міру віддалення від центру вони поступово губляться у повному розсіянні. Пройшли, можливо, мільйони років і століть, перш ніж та сфера сформованої природи, в якій ми перебуваємо, досягла властивою їй тепер досконалості. І пройде, можливо, стільки ж часу, поки природа зробить наступний, настільки ж великий крок вперед у хаос. Тобто, ось у нас первинний хаос. Він почав перетворюватися. Однак, це певна хвиля, яка пробігає хаосом. Ця хвиля має певні речі, пов'язані зі швидкістю,
певні речі пов'язані з складністю просування, з певним спротивом в цьому просуванні. Ця хвиля, вона була запущена колись, і тут йдеться про часові проміжки у мільйони років. Однак тут є процесуальність. Ми не можемо сказати, що хтось там щовкнув пальцями і все, і порядок. Ні. Зовсім інакше. Йдеться про те, що це відбувається не надприродним чином. Це відбувається природним чином. Тобто були встановлені закони, які діють. А закони – це те, що пов'язано з противом, швидкістю, енергіями тощо. Наступний момент. Я про це вже казав і зараз хочу навести відповідні цитування. Кант каже про те, що гармонія, тобто ось ми живемо в порядкованому сегменті Всесвіту, ця гармонія зануриться у хаос. А він каже, чим раніше в якомусь сегменті універсуму був подоланий хаос, тим швидше встановлена там гармонія знову обернеться у хаос. Він пише, що раніше за все гинуть ті небесні тіла, які знаходяться найближче до центру Всесвіту, оскільки саме там почалося виникнення світів. Він пише, і саме з цього центру руйнування, загибель поступово поширюється все далі, щоб врешті-решт шляхом поступового припинення рухів поховати в одному загальному хаосі весь світ, який завершив період свого існування. Тобто, з чим пов'язане занурення у хаос? Це зупинення рухів, це зупинення різноманітності. Хаос – це є щось таке, що є однорідним. Це є тим, що є невизначеним. Знову-таки, я казав минулого разу, ось Соляріс Тарковського. Тобто, не зрозуміло, що це. Відбуваються певні флуктуації на поверхні цієї планети, яка... Око хоче там щось ухопити, певні образи, але це неможливо, бо ці образи, вони невизначені, і вони змінюють одне одне у своїй невизначеності. Ось чим є хаос, з точки зору Канта. Це є невизначене. Це є те, що позбавлене визначеності, відмінностей. Далі, я казав про цикл, ось цитування. Він пише, сформований світ знаходиться між руїнами вже зруйнованої і хаосом ще не сформованої природи. Сформований світ знаходиться між руїнами вже зруйнованої і хаосом ще не сформованої природи. Тобто у нас є два стани. Це у нас є те, що зруйноване, і те, що є сформоване. І коли ми кажемо про буття Всесвіту, то це процес перетікання одного в інше. Далі. Тут ще є одна важлива річ, на яку я хочу звернути вашу увагу. Ось він пише, чи є підстава не вірити, що природа, яка зуміла перейти з хаосу до закономірного порядку і впорядкованої системи, здатна з такою ж легкістю відновити себе з нового хаосу, в який її призвело зменшення її рухів, і відновити первісний зв'язок? У Канта це в якості риторичного запитання, на яке, власне, відповідь є очевидною. Ну, да, зуміє це зробити природа. Чому? Вона змогла це зробити раз, вона зможе це зробити і інші рази. Чому вона це може зробити? Бо є закони природи, які її до цього примушують.
Знаєте, за декілька хвилин я хочу надати певну можливість для запитань. Якщо вони будуть, будь ласка, поставте. Однак перед цим я хочу звернути увагу на певну невідповідність. Ну, Кант, ви ж знаєте, це відомий факт, що Кант був дуже дисциплінованою, пунктуальною і дуже обережною людиною. Ну, є відомим фактом, що він будь-яку погоду незмінно пів на четверту дня вирушував гуляти. Він йшов на свою улюблену липову алею, яку він проходив завжди рівно 8 разів. Тобто, це людина, яка є взірцем впорядкованості. Однак, видається, як з'ясувалося, ця впорядкована людина любила милуватися хаосом. Для неї, для Канта, хаос – це є те, що його надихало. Він пише, чимало задоволення силою яви перенестися за межі завершеного творіння у простір хаосу і побачити, як майже первозданна природа поблизу сфери вже утвореного світу поступово губиться у всьому несформованому просторі, проходячи через усі ступені і відтінки недосконалості. Його можна розглядати як певного колекціонера. Тобто, знаєте, є такі люди, які люблять колекціонувати метеликів. Це щось подібне. Однак він милується не колекцією метеликів, він милується колекцією недосконалостей. Він спостерігав це. Для нього це було чимось важливим. Мабуть, коли він створював свої філософські теорії, які, власне, є зразком досконалості з точки зору впорядкування, дисциплінованості розуму, мабуть, це було можливим лише тому, що якась частинка його особистості надихалася тим, що є хаосом. Це цікава риса, особиста риса, яка пов'язана з філософією Канта, і зазвичай на це не звертають увагу. Однак це правда. Так, друзі, ну ось про Канта я сказав майже все, що хотів. Якщо є запитання, перед тим, ніж я перейду до романтиків, будь ласка, поставте, я з задоволенням відповім. Так, будь ласка. От Кант сказав, що немає підстав думати, що ці закони природи не зможуть знову перетворити хаос у порядок, але я не зрозумів, чому він вважає, що з порядку має утворитися хаос. Якщо це ті ж самі закони, чому ці закони мають перевести з порядку в хаос? Здається, що мала бути одна сторона, якщо вони вже впорядковують, то вони впорядкували і все. Дякую за запитання. Це дуже класне запитання. Оскільки, розумієте, в більшості уявлень про порядок, які панують зараз, ми маємо нібито два стани. Перший стан – це те, що потрібно впорядкувати, другий стан – це те, що є впорядкованим. І все. І все наше завдання полягає в тому, щоб безлад перетворити на лад. Однак, знаєте, коли ми кажемо про Канта, Кант, він зазирнув більш глибоко. Він зрозумів, що є певні закони, які примушують, щоб ця зміна неодмінно сталася. І, звісно ж, Кант вважав, що ці закони мають, так би мовити, зворотню силу. Тобто, якщо вони призвели до порядку, вони ж, ті ж самі закони можуть призвести і до хаосу. Чому? Оскільки наростання порядку, коли порядку занадто багато, це призводить до того, що утворюється хаос.
Цей погляд, діалектичний погляд, він, звісно ж, притаманний багатьом глибоким мислителям. Тобто, коли ми казали там про Геракліта минулого разу, ми теж могли це побачити. Коли ми казали про Платона, ми теж могли це побачити. Тобто, Кант, звісно, каже про те, що є певні закони, які примушують хаос перетворитися на порядок. Однак він каже про те, про це як частину циклу. Тобто, це те, що є, як це сказати, сказавши А, необхідно сказати і Б. Тобто, якщо є закон, який може перетворити хаос на порядок, то, звісно же, той самий закон оберне порядок на хаос. І ось ми це розглядали ось тут. Тобто, це цикл, який є, є постійним. Тобто, Кант не вважав, що це є чимось раз і назавжди даним. Це є постійна зміна. Я відповів на ваше запитання, чи, може, я його не зрозумів? Будь ласка, повторіть, якщо я не зрозумів. Так, дякую, відповіли. Але ну, моя думка тоді, що виходить, що просто він це бере, так сказати, як аксіому, просто каже, ну от воно циклічне, якщо є такий закон, що перетворить на порядок, то потім він і знову на хаос, тобто ну, немає ніякого обґрунтування, це просто якби покладається. Що стосується обґрунтування? Насправді обґрунтування є, яке засноване на наукових уявленнях того часу. Наукові уявлення того часу не можна назвати досконалими, бо справді ані Ейнштейна, ані інших видатних мислителів тоді не було. Однак та картина світу, яку зображує Кант, її побудовано на певних законах, які в філософському плані є відображенням законів про збереження енергії. Тобто, коли ми з вами кажемо про те, що певна робота була затрачена, не знаю, як це українською, тобто це ж пов'язано з тим, що необхідно якось це компенсувати. І ось це перетікання енергії з точки зору натур філософа Канта і визначає те, що відбувається. Однак, знов-таки, підкреслюю, що це, звісно ж, недосконалий погляд, який зараз складно назвати науковим. Тобто, звісно, ніякі формули Кант не наводить. Він намагається пояснити це з точки зору натур філософії. Чи натур філософії відрізняється від науки? Тобто, це доволі примітивний погляд на те, чим є природа. Тобто, це не розрахунки, це не формули, це щось інше. Це спроба зазирнути філософським розумом у те, що є, мабуть, занадто складним для філософії. Тут замало загальних понять, тут необхідні розрахунки. Однак Кант спробував зробити це так, як він міг зробити. Тоді, знов-таки підкреслюю, сучасної космології ще не було. Тобто, якби йому сказали, що ентропія завжди збільшується, він би по-іншому думав. Ну, насправді, що стосується ентропії, ми це запитання будемо розглядати через лекцію. Ви побачите, що тут є певні спірні речі. Тобто, насправді, те, що дуже довгий час вважалося істиною в останній інстанції, зараз вже піддають сумніву. Хто знає? Однак, про речі, які пов'язані з уявленнями щодо ентропії, про подібні речі Кант теж казав. Мені здається, що тут важливо спробувати розробити якусь більш складну систему, ніж ту, яку ми знаємо з концепту ентропія. І я спробую вам продемонструвати, які спроби були розробити подібну
подібну систему. Знаєте, коли ми кажемо про наукові революції, то теорії хаосу, ну, їх, власне, теорії хаосу, я маю на увазі 20-го століття, вони претендують на те, щоб зробити те, що називають третьою науковою революцією. Я про це буду багато казати, не хочу забігати вперед. Тобто, насправді, теорії хаосу, наукові, сучасні теорії хаосу, претендують на те, щоб відкрити нову сторінку в осягненні природи. Я буду про це розповідати. Цікаво, дякую. Друзі, Максим, Дмитро. Так, є ще запитання у мене. Прошу. Там була одна цитата, і там щось було про центр, там, де він каже, що ми знаходимося поблизу центру всієї природи. Що це за центр? Що він має на увазі тут? Так, так. Він вважав, що наша планета є тим, що є впорядкованим. Чому він так вважав? Тому що тут є життя. Тому що ми на нашій планеті маємо не розжарені, там, я не знаю, якісь небесні тіла. Ми маємо не те, що є магмою в якості нашої поверхні. Ми маємо те, що він міг безпосередньо спостерігати в якості твердого ґрунту, в якості наявності життя, в якості того, що є рослинним світом тощо. Тобто він вважав, що те місце, де ми знаходимося, є, власне, осереддям порядку. Тут одразу виникає запитання, а чи не вважав Кант, що ми є центром Всесвіту? Ну, якщо Кант у нас християнин, то, власне, в ті часи вважали десь приблизно так. Тобто Бог створив планету і не просто так. Ну, давайте християнство, якщо не зачіпати, давайте звернемо увагу, наприклад, на теорію Платона. Знов-таки, небесні сфери обертаються навколо Землі. Чому? Щоб ми бачили певні зразки досконалості перед собою. Тобто все обертається навколо Землі. Це давня ідея. Насправді були філософи, ну, наприклад, Джордано Бруно ще, який казав, що у нашому Всесвіту нема центру, бо Всесвіт безкінечний. Якщо Всесвіт безкінечний, то центр є ніде і є скрізь. Тобто були філософи, які ще в давні часи вважали, що насправді казати про Землю як центр Всесвіту – це безглуздя. Однак ви бачите, що Кант вважає, що саме так. Він каже, що той сегмент космосу, в якому ми знаходимося, він є тим, що є впорядкованим центром. Ось це його думка. Тобто він вважає, що тут є порядок. Однак, давайте спробуємо підловити Канта. Ось дивіться, по-перше, він каже, ми, по суті, знаходимося поблизу від центру всієї природи. Тобто ми не центр, ми поблизу центру. А що ж є центром? Я не знаю. Далі, він тут десь казав, зараз, секунду. Саме з цього центру руйнування поширюється. Тобто в найбільш старих сегментах Всесвіту, якраз з цих сегментів і поширюється руйнування. Тобто якщо це центр, то тут має бути найбільш зруйноване. Так що ж це таке? Друзі, у мене немає відповіді на це запитання, бо я не хочу сказати, що Кант суперечить сам собі. Однак, ви бачите, з одного боку у нас є центр як те, звідки поширюється руйнування. По-друге, ми маємо центр, де у нас
є осереддя порядку. І по-третє, є ми, які знаходяться поблизу центру як осереддя порядку. Ось три різні моменти, на які складно сказати. Знов-таки, Кант не є вчений. У нього можливі подібні речі. Так, друзі, ну, йдемо далі. Романтики. Ну, перш за все, я хочу сказати про Йоганна Гердера. Він має важливе значення в якості певної проміжної ланки між вченням Канта та вченням Шелінга та Фрідріха Шлегеля. Власне, сам Гердер, власне, щодо хаосу не повідомив якихось там додаткових ідей порівняно з тим, що сказав Кант. Однак він був важливою проміжною ланкою. Давайте зараз я відразу збігу вперед. І ось хочу вам представити цю історико-філософську схемку. Гердер був тим, хто слухав лекції Канта. Тобто Гердер був присутній, коли Кант розповідав, зокрема, свою фізику, де він розповідав про це. Далі Шелінг та Шлегель, вони були друзями з Гердером. Тобто вони могли обмінюватися ідеями. Отже, що каже нам Гердер? Він каже, як і Кант. Він каже, що існує закон природи, який говорить, що божественні сили, які живуть у Всесвіті, перетворюють хаос у світопорядок. Тобто у нас є хаос, у нас є порядок, у нас є перетворення, і у нас є закон, який забезпечує це перетворення. Далі, якщо більш докладно, як він розуміє цей закон? Він каже про закон сполучених та приведених у рівновагу сил. Тобто тут йдеться про встановлення рівноваги. Порядок – це рівновага. Ще одна річ, на яку я хочу звернути увагу, коли йдеться про Гердера. Особливого щодо питання хаосу він не зробив. Однак він каже про те, що ми можемо застосовувати термін хаос щодо людини, щодо людського. Тобто зараз ми казали про виникнення світів, про зірки, планети тощо. І ось маємо риторичне запитання, яке ставить Гердер. Невже у людському житті не панує той самий закон, який у відповідності до внутрішніх сил творіння перетворює хаос у порядок і вносить правильність у людську плутанину? Безсумнівно, ми в душі своїй носимо цю основу, і проявить вона себе так, як то відповідає її сутності. Тобто, ми можемо казати про хаос щодо людини. Знаєте, друзі, коли ми казали про хаос Платона, коли ми казали про хаос Акусилая, хаос Фрекіда, коли ми казали про хаос з точки зору Канта, це хаос, який не має прямого стосунку до людей. Тобто це щось таке, що відбувається за межами людського впливу, людської діяльності. Це якісь сили, які порівняно з людиною є чимось величним. Людина хто? Та ніхто порівняно з цими силами. І ось у нас є Гердер, який каже, а давайте подумаємо, чи діють ті ж самі закони, які стосуються перетворення хаосу на порядок і щодо нашого життя. Хто ми такі? А виявляється, ми чогось значимо, бо ми теж частинка, маленька частина тієї великої системи. Хаос, який змінюється на порядок, і порядок, який змінюється на хаос. Ну, це все так, проміжні речі.
Щось більш суттєве зробили вже романтики, а саме Шелінг та Шлегель. Давайте подивимось на цитування. Я минулого разу казав про те, що Фрідріх Шелінг вважав хаос взагалі першим філософським поняттям. Він вважав, що коли людина з античних часів намагалася зрозуміти, чим є хаос, а що таке хаос? Це те, що породило все. Вона зробила перший крок у філософії. Власне, вона винайшла філософію тим, що вона замислилася над абсолютним. Ну, це його точка зору. Я, коли казав про це, я висловлював свою позицію, що я з цим не згодний. Мені здається, що хаос не є першим філософським поняттям. І взагалі за часів античності це поняття не було дуже значним. Однак така думка була висловлена. Давайте розглянемо інші думки Шелінга. Ось, внутрішньою сутністю абсолюту, якому все знаходиться як одне і одне як все, є сам первинний хаос. Ну, для німецького ідеалізму є важливим поняття абсолюту. Тобто абсолют – це те, що в собі несе все різноманіття, те, що є позначенням для всього, те, що є насправді тим, що насправді існує, насправді знаходиться у бутті. І ось сутністю цього абсолюту, з точки зору Шелінга, є хаос. Тобто хаос – це те, що є змістом того, чим є абсолют. Абсолют – це слово для позначення того, чим є хаос, з точки зору Шелінга. Ну, це що стосується загальних речей. Що він зробив нового? А нового він зробив ось що. Дивіться, він пише: ми сприймаємо як хаос масу занадто велику для нашого чуттєвого споглядання або суму сліпих сил занадто потужну для наших фізичних можливостей. У спогляданні хаос постає чимось піднесеним. Хаос стає для нас символом нескінченного. Він естетизує хаос. Якщо у нас Кант пише про те, що він полюбляє думати про хаос, що він його надихає, то Шелінг каже про те, що, друзі, ну хаос – це ж є щось величне. Хаос – це те, що в естетиці має посідати місце того, що є піднесеним. І ось ми маємо дещо суттєве. Друзі, хаос – це є те, що є класним з точки зору Шелінга. Хаос – це те, чим можна не просто милуватися, це те, що посідає в естетиці місце того, що є класним, те, що є піднесеним, те, що є нескінченним, те, що є тим, що має захоплювати. Давайте звернемо увагу на сучасне розуміння хаосу. Ну, звісно, в сучасній філософській думці ми маємо дві протилежні позиції. Перша позиція, яка каже про те, що хаос є тим, з чим необхідно боротися. Ну, відомо, це прихильники порядку так вважають. Однак є ще й постмодерністи. Постмодерністи кажуть, що світ – це хаос, а це класно. Звідки вони це беруть? Вони беруть це в німецькому романтизму, в романтизмі. Насправді дуже різні речі. Звісно, постмодерністи, Дельоз, то, що не могли сказати нічого доброго про німецьких романтиків. Однак вони – це захоплення хаосом, вони беруть саме в них. І взагалі-то, коли ми кажемо про там сучасну прозу, ну, наприклад, візьмемо такий жанр, як там готичний роман, тощо, звідки це? Це
багато в чому, власне, завдячує німецькому романтизму. Коли ми кажемо про милування хаосу, то це, звісно, є щось суттєве у зрушенні погляду на хаос. Якщо хаос – це те, що є класним, так а чого з ним боротися? А чого намагатися його впорядкувати? Чому його взагалі впорядковувати? Можливо, ми можемо насолоджуватися цим? І тут ми маємо Шлегеля. Шлегель, ну, їх було два. Я тут кажу про Фрідріха, Фрідріх фон Шлегель. Він каже про те, що насправді хаос – це те, що можна навіть привносити у наше життя. Шлегель, зокрема, займався питаннями творчості. І у нього є цікава думка. Він каже про те, що якщо ми хочемо створювати щось нове, нам не завадить зануритися у хаос. Тобто, щоб розкріпостити, як розкріпостити, щоб розкрити наші творчі сили, нам необхідно зануритися у те, що є первинним. Він в якості асоціації до терміну хаос, він наводить, наприклад, фантазія. Що таке фантазія? Фантазія, на відміну від розуму, є чимось протилежним порядку. І ось, якщо ми займаємося творчістю, нам варто не просто милуватися хаосом, нам необхідно занурюватися у хаос, щоб створювати щось творче. Ось ви бачите цей шлях від милування хаосом через хаосом космічним, далі через Гердер, який каже, а чому, власне, у нашому житті це не спостерігати? Далі у нас є Шельних, який каже, що хаос – це є те, що є позитивним з точки зору естетики. І у нас є Шлегель, який каже, так давайте в наше життя додамо хаосу, і ми будемо дуже творчими особами. А цей шлях, насправді, звісно, є чимось суттєвим. І він тут був пройдений протягом двох поколінь. Ще одна цікава ідея, яку тут наводить Шлегель, він звертає увагу на стару думку Емпідокла. Пам'ятаєте, я минулого разу казав про вчення Емпідокла, про те, що на початку був певний невпорядкований стан, коли елементи там, рослин, тварин, людей носилися у повітрі, і випадковим чином вони сполучалися між собою. Тоді Емпідокл не використовував слово «хаос», отак він такий стан описував. І він використовував там два терміни. Перший термін – це любов, а другий термін – це розбрат. І ось Емпідокл казав про те, що любов сполучала різнорідні елементи. І таким чином утворювався порядок. А розбрат – це те, що, власне, роз'єднувало те, що впорядковане, і таким чином те, що вело нас до хаосу. Ну, слово «хаос» він не використовував, до невпорядкованого стану. Тут Шлегель додає щось інше, він інакше тлумачить цю ідею. Він каже про те, що любов та розбрат – це сили, які однаково необхідні для того, щоб творити гармонію. Бо розбрат розділяє різнорідне у хаосі, а любов сполучає подібне. І таким чином у нас діалектичним чином ми маємо ситуацію, що хаотичний стан шляхом цих двох сил, він може бути гармонізований. Те, що є подібним, воно сполучається, те, що є різнорідним, воно розноситься по різним поличкам,
і ми маємо, власне, те, що є порядком. Шлегель тут каже про певні естетичні речі, однак він своєю теорією може пояснити те, що мав на увазі Кант. Кант казав про речі натурфілософські. Він казав, що існують якісь закони, які керують Всесвітом. Шлегель на своєму рівні естетичному, він каже, що це за закони. Закони тяжіння того, що є різнорідним, і закони відкидання того, що є, тяжіння того, що є одноманітним, спільним, і розкидання того, що є різноманітним. Ну, звісно, з точки зору вчених, це не закони, а сміх. Однак для філософії це є цілком прийнятно. Тобто він спробував надати загальну характеристику цим законам. А далі, друзі, я хочу звернути вашу увагу на те, що є різні підходи щодо проблеми хаосу. Коли я писав свою дисертацію, я їх нарахував багато. Тут я хочу звернути вашу увагу на два підходи до хаосу, які ми сьогодні почули. По-перше, це упорядкування хаосу. Тобто, коли ми кажемо про розділення елементів, це упорядкування. Ми беремо те, що є різнорідним, і розносимо по певним полицям. Далі є ще перетворення хаосу. Це коли ми перетворюємо те, що є невпорядкованим, на гармонію шляхом об'єднання елементів. Ну, в якості прикладу хочу нагадати стару ідею китайської філософії. У нас є інь і янь, да, які разом вони становлять щось одне. Якщо ми пригадаємо філософію західного світу, то в якості прикладу я можу навести думки, наприклад, Бердяєва, який казав про подібні речі в європейському контексті. Що стосується Шлегеля, то ми бачимо, що він вважає ситуацію більш складною. Він вважає, що і об'єднання, і розділення, вони однаково є необхідними для того, щоб розробити, щоб хаос став порядком. Однак тут ми бачимо у певному зародиші вже виникнення цього підходу з перетворення хаосу, як об'єднання, сполучення різних елементів. Ну і упорядкування, про упорядкування тут багато чого казалося, і Кант, і ті мислителі, про яких казав раніше, вони казали саме про розділення елементів. Коли, наприклад, Анаксагор казав про те, що є розум, який впорядкував цю суміш, він мав на увазі саме розділення елементів.